Вітаю вас на часі новини спорту. В студії Сергій Кузьменко. Матчі чергового 11-го туру чемпіонату України наші першолігові команди грали на полях суперників. Футболістів ПФК «Суми» екзаменував дебютант «Гірник Спорт» із Комсомольська. Гірники завинили перед своїми вболівальниками у 4 останніх матчах. Вони взяли лише очко, програвши загальним рахунком 0-8. Наші ж футболісти після 3 поспіль перемог поступилися 0-3. Перший тайм гості витримали, але в другому нічого не змогли протиставити супернику. Господарі перевершили їх у більшості компонентів гри. Сумчанам не вдавалося швидко переходити від оборони до нападу. Незважаючи на поразку, сумчани перебувають на 7-му місці турнірної таблиці. 2 рядками нижче знаходиться Охтирський нафтовик «Укрнафта».